Тим, хто зараз з нами. Які професії користуватимуться попитом в Україні, зокрема і в нашому регіоні, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною кандидат психологічних наук, керівник відділу профорієнтації обласного центру зайнятості Тетяна Білінська. Вітаю вас. Добрий вечір, дорогі друзі. На кар'єрному форумі «Профорієнтація 2019» у Бережанах представили популярні професії сьогодення. Більше розповість моя колега Соломія Струс. Учасники цього форуму з 4 західних районів Тернопільської області. Це локація робототехніки. Її представляють викладачі і студенти Бережанського агротехнічного інституту. Є 2 робота зроблених. Один автономно їздить по чорній лінії, другий має можливість діти просто поюзати, використовуючи пульт управління, щось там підняти, опустити, порухати, поїздити і так далі. На цій локації стоїть, значить, дівчинка дизайнер сидить, да? І людина приходить, ми робимо такий подарунковий долар з його фотографією, швиденько, тобто показуючи, кожен може спробувати, як це в фотошопі зробити, подивитися, якщо можливо. Далі, на наступній локації є представлений 3D-принтер, ми спеціально його придбали для того, щоб для гуртка робототехніки час від часу вдосконалювати якісь пристрої, додруковувати, бо не все можна знайти, можна купити, а дещо вони роблять самі. Далі, є окуляри віртуальної реальності. Василь Балюх керує роботом через свій мобільний телефон. Через Bluetooth я беру з телефона, з любого можна під'єднатися і керувати цього роботу. Ігор Буцик – бджоляр, очолює сільськогосподарський кооператив на Підгаєтчині. На форум привіз мед, соти та своїх бджіл. Оці бджоли, які зобіками в комірках, вони переробляють нектар в мед. Інші бджоли доглядають за молодими. Там, бачите, комірки є, де бджоли вигріваються. Вони їх гріють. Коли бджола виходить, вона вже доглядає молоде потомство. Є бджоли, які інформаційно розказують, де нектар знаходиться. Вони танцюють. Можна подивитися, ну це треба бачити, коли вулик відкриваєте, дивитися під час медозбору, бджоли танцюють, вони показують, в якому напрямку летіти в нектар. Дуже точно, ніякий GPS не зрівняється з тим GPS-ом, який є в бджіл-розвідниць. Рятувальники виставили на форумі пожежний автомобіль. Діти можуть посидіти за кермом і вилізти драбиною нагору. Зоряна Бабич привела на форум свого сина. Ми прийшли для того, щоб дитина могла собі більше вибрати в майбутньому кращу професію. Знаючи, бачачи на яву, як воно є, я думаю, що їм легше буде. І пожежником, і поліцейським, і військовим. Оце 3 таких професії, які наразі він би хотів ними стати. Це намет медиків. Тут навчають надавати невідкладну допомогу. Я нажимала на грудну клітку 15 разів. Потім треба вдихнути раз і знову почати. І так, поки людина не зможе дихати самостійно або поки не приїде на допомогу. На Тернопільщині в центрі зайнятості зареєстровані майже 20 тисяч осіб, які шукають роботу, повідомив директор обласного центру Василь Олещук. Він розповів, чому організовують міжрайонні форуми. Ми в першу чергу сконцентрували свої зусилля в районах обласного значення. Чому саме? Тому що це райони, безумовно, де проживає велика кількість населення. Це райони, які мають велику кількість навчальних закладів. Ну і це райони, де є на сьогоднішній день в наших філіях найбільша кількість безробітних. Перший міжрайонний форум відбувся цього року в Чорткові. Ще один планують 18 вересня в Кременці, розповів Василь Олещук. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. А у нашій студії кандидат психологічних наук, керівник відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Тетяна Білінська. Отже, ми побачили такий кар'єрний форум. Насамперед, хочу запитати, з якою ціллю їх організовують на Тернопільщині?
Звичайно, що кар'єрні форуми, вони організовуються зараз службою зайнятості, як сказав вже Василь Вилайщук. Ми робимо кар'єрні форуми, 4 кар'єрних форуми в містах обласного підпорядкування. Це Чортків, Бережани, які ми вже зробили. В Чорткові ми робили, це був у нас весняний сезон кар'єрних форумів. Бережани і Кременець, це в нас міжрайонні кар'єрні форуми осіннього вже такого, скажімо, періоду. І окрім того всього, ми плануємо ще в листопаді робити великий другий кар'єрний регіональний форум. З якою метою ми робимо ці кар'єрні форуми? Звичайно, ми знаємо, що ми зараз маємо великий брак кадрів і не тільки робітничих, але взагалі всіх кадрів. Досить великий відтік йде працездатного населення за кордон. І окрім того всього, ми ще маємо досить великий відтік студентів з України. Тобто Україна перетворюється в інкубатор, яка народжує дітей, вигодовує їх до певного періоду часу, виховує і віддає абсолютно працездатних людей в інші країни. І таким чином це якраз мета кар'єрного форуму – привернути увагу населення і працездатного, і студентів, і школярів до того, що нічого кращого не може бути, як живи, працюй в Україні, розбудовуй свою країну, працюй на благо її, використовуй свою силу, молодість і розум, звичайно, для розбудови країни. Якщо хтось говорить, що в нас маленькі зарплати ні звідки не появляться, якщо люди не будуть офіційно працювати, платити податки в бюджет, і, звичайно, що роботодавці також не будуть мати інтересу, скажімо, виставляти великі заробітні плати, тому що немає певної стимуляції. Тому це якраз майданчики, кар'єрні форуми, де об'єднується освіта, соціальні партнери, де об'єднується влада, різного гатунку, це і адміністрації, і ОТГ, і міські органи місцевого самоврядування. І, звичайно, спільними зусиллями ми робимо кар'єрні форуми для того, щоб привернути увагу, ще окрім того всього, взагалі до престижності працювати. Тому що ми маємо багато зараз випадків, коли люди вважають, що працювати – це не престижно. Ми побачили загалом, які професії були представлені – медики, військові, поліцейські, пожежники, бджолярі, ковалі. Як можете загалом охарактеризувати, є наразі потреба от в таких фахівцях? Звичайно, що фахівцях в Україні всіх є потреба, тому що, як я вже сказала, те, що ми маємо брак робочої сили і взагалі ми маємо брак кадрів в Україні. Але водночас зараз я вибрала спеціальну статистику, де ми бачимо, що саме найбільше такі топові професії, які потребують, де є вакансії, найбільша кількість вакансій, і де постійно роботодавці дають заявки. Це в нас є водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих товарів, кухарі, офіціанти, вчителі закладів загальної середньої освіти, це є монтери колії, це артисти оркестру, слюсарі з ремонту, охоронники, водії тролейбуса в нас мають досить високу заробітну плату і водночас досить важко проходить укомплектування. Сестри медичні, ви бачили, як дівчинка розповідала, як надавати першу допомогу, а виявляється, в нас сестер медичних катастрофічно бракує саме якраз для роботодавців. Це і бухгалтера, фінансисти, перукарі, ну дуже багато професій. Але загалом переважають вакансії саме для робітників, наскільки ми розуміємо. Звичайно, брак робітничих кадрів, але я не можу сказати кінцево, що ми маємо якісні кадри і людей із вищою освітою. А загалом в чому проблема? Розмовляючи з жителями Тернопільської області, чуєш про те, що є потреба в роботі, зокрема в високооплачуваній роботі, і також одночасно є потреба і у фахівцях, тобто є достатньо багато вакансій. Чому така проблема, на вашу думку? Я так думаю, що останнім часом досить працездатне населення виїхало за кордон, а є відсутність поняття престижу праці, тобто чи престижно працювати. І я думаю, що ще немаловажну роль грає тіньова зайнятість, тобто багато людей працюють, тільки декларують про те, що от я неофіційно працюю, але при тому всьому декларують, що я не маю офіційної роботи. Ми минулого тижня робили досить таку
цікаву дієву річ. Це ярмарку вакансій для вакансій, де більше 10 тисяч гривень заробітні плати. І хочу вам сказати, що насправді такі вакансії існують. Але ще є поняття таке, як мало ведеться з боку держави різної психоедукаційної роботи. Тобто, якщо б брати і вести фінансовий розрахунок, скільки людина тратить, знаходячи за кордоном, скільки вона витрачає коштів, і чи вартує саме якраз від'їзд людини за кордон, коли страждає сім'я, дружина, діти без батьків, і так далі, розумієте, коли діти повністю абсолютно знаходяться на вихованні в бабусь, в тьоть, так зване соціальне середовище. Я думаю, що трошки по-іншому люди б до цього відносилися і почали б задумуватися, наскільки доцільно їм їхати за кордон і чи дійсно вони більше там заробляють, ніж можна заробляти в Україні. Яка причина, на вашу думку, саме такої ситуації на ринку праці, зокрема нашого регіону, де є потреба у фахівцях? Ну, знаєте, це трошечки не моя компетенція кінцево. Я думаю, що вам інші фахівці дадуть відповідь на це запитання. Які професії все ж таки ще є затребувані в нашому регіоні? Ну, ці, от, які я перелічила, звичайно, професії, і ще багато інших професій. Це є, постійно я чую те, що потрібно бухгалтерів. Я постійно чую, що потрібно нормальних висококваліфікованих айтішників. Я постійно чую про те, що потрібно айчари висококваліфіковані, дійсно, які би задовільняли вже роботодавців в підборі персоналу так, як вони цього хочуть. Тому що роботодавці все-таки українські, вони роблять велику справу в Україні, і вони також потребують хороших висококваліфікованих фахівців. А які професії відходять у минуле? Ну, багато, кожен рік відходить багато професій. Знаєте, колись досить була така популярна професія, як оператор комп'ютерного набору. І це всі вчилися і здобували професію. А зараз ця потреба немає, тому що кожен є сам оператором вже і користувачем різних гаджетів. І тому, ну, я собі уявляю, якби я казала, мені потрібно оператора комп'ютерного набору, щоб мені хтось там набрав текст для виступу, чи для аналітики, чи ще для чогось. Тому ця професія відходить. Є професії, які в найближчій перспективі також будуть відходити. Наприклад, ви пам'ятаєте, скільки було касирів, яка потреба була в касирах. Зараз ти заходиш в супермаркети, бачиш, що є каси вільного обслуговування, де ти сам себе можеш обслужити на самообслуговуванні. І також касири потрохи будуть відходити. Але вже появився, наприклад, нова професія – це консультант, людина, яка тебе вчить, як правильно працювати на касах самообслуговування. Так само туроператори все більше і більше, люди самі собі шукають, проробляють маршрути, логісти, тому що пишуться програми комп'ютерні, які вже заміняють логістів. Навіть ті самі ж листоноші. Згадайте, коли ви писали останній лист комусь, такий в конверті з марочкою, і так приплювали, заліпили, кинули. Ну, поки що вони ще працюють. Ну, поки що вони працюють, але це професії, які відходять. Колись можна було сказати якійсь людині в селі, що не буде там, наприклад, людини фірмана, так? Яка буде їздити, розвозити, привозити і так далі. Ну, а як без коней жити? Виявляється, машини замінили коней, так? А тепер практично комп'ютерних дуже багато різних речей заміняють також людей. А які професії можна назвати такими, що є професіями майбутнього, а також ті, які надзвичайно актуальні на сьогодні? Ну, маса професій, які є професіями майбутнього, так, ті, які пов'язані з комп'ютеризацією. Наприклад, ми можемо сказати, що це, наприклад, навіть професія сама програміста. Ще буквально пару років, 10 років, це була страшенно актуальна професія, і всі йшли вчитися, так? Але зараз ми бачимо, що дана професія, вона модифікується. І, наприклад, вже мало бути просто програмістом, вже потрібно бути програмістом, архітектором, програмістом, наприклад, для формування по різних там нанотехнологіях, для формування
чи нових технологій їжі, чи нових технологій вироблення органів людських, чи вирощування тканин, ну і так далі. Тобто маса зараз вже є, це не те, що професії майбутнього, а професії теперішні, де айтішники поєднують свої знання із дизайнером. І на 3D-принтерах розробляють дуже багато моделей, шиють одяг, на 3D-принтерах виготовляють кулінарні різні шедеври. Тобто це є професії майбутнього. Але водночас, звичайно, що вже є програми, роботи, які пишуть програми для роботів наступного покоління. Але поки що ще залишається той факт, що професії, які пов'язані з людським теплом, сензитивом, також залишаються як професії майбутнього. Це вчителі, це психологи, це соціальні працівники, вихователі. Ну, там, де все-таки потрібно вкладати в людину якесь тепло. Ну і оскільки ще ми прогнозуємо те, що з кожним роком вік людей буде продовжуватися, звичайно, це будуть велнес-фахівці, це будуть фахівці, які будуть працювати із людьми похилого віку, і багато ще нових професій появиться. Зокрема, ви згадали про професію айтішників, програмістів. Зараз бачимо, що вони досить є затребуваними, і, зокрема, і багато вакансій пропоновано саме для них. Що чекає класичного айтішника, як так можна сформулювати? Звичайно, що айтішники будуть модифікуватися, будуть йти по напрямках і будуть заходити в кожну галузь. Тому що, наприклад, онлайн-тестування потрібно айтішник для психолога. Онлайн-консультування потрібно також айтішник для того, щоб там виставити програми кожен раз, щоб вони були все якісніші, для того, щоб йшло збереження. Ну, звичайно, я думаю, що на майбутнє ще айтішники можуть піти і в утилізаційний напрямок, тобто що це утилізація інформації, яка буде накопичуватися, тому що вона все більше і більше буде накопичуватися, і вручну її буде важко утилізовувати. Ну, айтішники в кулінарії, айтішники в обслуговуванні, тобто роботи, офіціанти і так далі. Тобто кругом будуть айтішники. І я думаю, що може і журналістів також замінять айті-технології, тому що ми вже маємо цілі кампанії в Британії. Яким чином це може статися? Де програми пишуть репортажі, де програми обробляють інформацію, де програми актуалізовують її на різний лад, тому що одну інформацію можна подавати в такому, скажімо, десь криміногенно-смакуючому варіанті, так? А другу можна подавати в гумористичному варіанті. І ту ж саму інформацію якраз будуть писати програми, які будуть перед тим писати програмісти. На що варто звернути увагу фахівцеві, який має конкретну спеціальність для того, щоб бути затребуваним у майбутньому, припустимо, через 10 років? Ну, по-перше, людина ніколи не повинна казати, що я вже маю освіту, я там 20 років назад закінчив університет чи інститут, і я вже такий навчений фахівець. Людина кожен день повинна набувати нових якихось скілсів. Людина кожен день повинна набувати якихось додаткових компетенцій. І, звичайно, в теперішній час мати одну освіту – це вже мовітон. Тому що людина повинна кожен раз підвищувати свою кваліфікацію. І в першу чергу, знаєте, я завжди буду говорити ту річ, яку я завжди кажу. Якщо людина любить свою роботу, якщо людина горить своєю роботою, вона завжди буде успішною. Тому що коли продавець класно продає, до нього всі стоять в черзі і біжуть в цей магазин, бо хочуть дійсно купити саме в цього продавця. Коли хтось пече тістечка з любов'ю, всі біжать туди. Ну, ми вже не говоримо про те, що людина, звичайно, вишукує якісь нові рецепти, вона дійсно це робить з любов'ю. Коли вчитель класно з любов'ю вчить дітей, всі біжать до цього вчителя, його майже по спадковості передають. Так? Кажуть, там, моя старша дочка вчилася, моя молодша вчилася, племінниця вчилася.
Саме головне, що людина повинна бути на своєму місці і робити свою роботу. І, звичайно, весь час вдосконалюватися і весь час тримати руку на пульсі і йти вперед. І зараз в сучасному світі дуже багато допомагають діти, батькам, бабусям, вчать їх карточки запихати в банкомат, вчать їх проплату робити вже безпосередньо по різних додатках в інформаційних різних системах. Тобто діти зараз дуже багато допомагають дорослим, і настав вже той час, коли кажуть, що яйця вчать курей. Як обрати професію відповідно до власних здібностей, а також до тенденцій на ринку праці? Що порадити? Ну, в першу чергу, що потрібно робити, то обов'язково пройти діагностику себе, пізнати себе, який ти є, до чого ти маєш схильності, які в тебе сильні сторони, які в тебе сильні риси, на що тобі робити акцент. І, звичайно, обов'язково дуже багато передивлятися, перепробувати, приміряти професії на себе. І от такі кар'єрні форуми, які ми проводимо, це також досить класна річ, тому що дитина має можливість приміряти на себе професії. Наприклад, там на таких кар'єрних форумах це 30-40 професій, де дитина спокійно приміряє і дивиться. Це мені до душі, це мені не до душі, це моє, це не моє. І таким чином багато читати, багато приміряти, цікавитися, ходити на екскурсії, на канікули не просто так собі відпочивати, а дійсно йти десь домовлятися і казати, можна я хоч подивлюся, постою, як ви працюєте. І таким чином тільки тоді дитина зрозуміє, чи це її професія, чи не її професія. Так само є дуже багато дорослих, які невдало обрали професію. І також це є як варіант для них, щоб вже нарешті вдало піти тим шляхом, який їхній. Мені підказує, до нас телефонує телеглядач. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Я вас слухаю, ви розказуєте про різноманітні робітничні, не тільки професії. А що ви можете сказати на рахунок наукових працівників і взагалі наукових досліджень в різних сферах в Україні стосовно боку держави? Мається на увазі, не коли приватне підприємство замовляє якесь дослідження, а чогось їм потрібно чи цікаво. А саме державна мається на увазі програма, чи взагалі як держава позиціонує себе в такій сфері? Дякуємо за запитання. Щиро дякую за запитання. Я так старалася вас до вас прислухатися. Хочу вам сказати, я сама є науковим працівником, я сама є кандидатом наук, і я вас розумію, мабуть, як і багато моїх колег, які є науковцями, оскільки за кордоном завжди наука і бізнес де поруч. І із-за того, звичайно, ми маємо досить великий успіх в тих країнах, ми бачимо, тому що бізнес дає замовлення науці. Якщо тільки ми будемо надіятися на те, що держава буде давати підтримку, звичайно, в такому випадку держава повинна робити замовлення для науки. Якщо сказати свою думку особисто, як Тетяни Білінської, звичайно, без науковців не буде ніколи абсолютно держави. Держава повинна первинно вкласти в науку, підтримати науку, тому що ми зараз бачимо, як всі професії дають крен саме якраз в наукову сферу. Це біологія, хімія, фізика, це науки, які роблять основу економіки будь-якої країни. І тому нам, мабуть, треба всім разом збиратися і думати, як привертати все-таки увагу до себе, що ми є, ми готові віддавати свій інтелект, ми готові віддавати свої мозги, свої сили для того, щоб цю країну піднімати і для того, щоб хоч би майбутні покоління науковців вже отримували певну якусь підтримку. І на завершення хочу поставити ще таке питання, що стосується, зокрема, заробітку. Наскільки от воно важливе, обираючи майбутню професію? Припустимо, школяр, який завершує навчання, задумується над майбутньою професією і зразу аналізує, скільки він зможе заробляти за тією чи іншою професією. Як обирати? В першу чергу, важко сказати, як обирати саме якраз із матеріального боку. Я не знаю, як вибирати професію із матеріального боку, але я знаю, як вибирати професію до душі.
І коли людина вибирає професію до душі, ту, яку вона любить, вона її робить дуже ретельно, дуже відповідально, з великою любов'ю. І тільки тоді вона може за це заробити гроші. Якщо людина робить відчепно і тільки дивиться, на чому я можу заробити гроші, і не люблячи цієї професії, я не знаю успішних людей в професії, які працюють тільки раді грошей. Як правило, людина в першу чергу працює в задоволення, а потім вже саме якраз це задоволення дає віддачу в, саме якраз в грошах. Як заробити гроші? Працювати над собою, працювати над тою справою, яку ти вмієш, відточувати свою майстерність. І ще ніхто дитині в 17 років, яка не вміє нічого робити, але просто дуже хоче, ніхто не дав мільйон. Мільйон заробляється. Так само, як 10 гривень заробляється, як 100 гривень заробляється. Кожну копійку потрібно заробити. Але я завжди буду відстоювати те, що людина повинна заробити копійку праці, яку вона любить. Тому що інакше йдуть хвороби, йде незадоволення, йде вічне роздратування. І тоді людина каже, та що я буду працювати за ті копійки? А хтось працює за ті ж копійки і каже, я гроші отримую. Чи в будь-якій професії можна заробляти, збільшувати свої доходи, якщо росте як фахівець, як вважаєте? Звичайно. Звичайно, і людина повинна розуміти, що гроші заробляються. Тому і називається заробітня плата. Я заробив, а не давальна плата. Так? З кожним роком, чим більше людина відточує свою майстерність, тим більше вона здатна заробити. Які ваші будуть основні поради для тих, хто наразі шукає роботу, зокрема у нашому регіоні, в Тернопільській області? Ну, в першу чергу обов'язково знайти себе. В першу чергу обов'язково виявити свої сильні сторони. Подивитися, що можна ще зробити додатково. Може отримати якісь додаткові навчання пройти, може мову вивчити, може потрібно ще щось додатково, може навчитися себе презентувати потрібно, може просто написати класне резюме із хорошим фахівцем. І таким чином, звичайно, ми допомагаємо, ми досить багато для людей робимо, допомагаємо їм для того, щоб вони себе знайшли. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом психологічних наук, керівником відділу організації профорієнтації обласного центру зайнятості Тетяною Білінською. До зустрічі в ефірі. Дякую. Все найкраще.